Вітаю, час новин на телеканалі АТР. Сьогодні 1 березня, вівторок. Це 733-й день анексії Криму. Телеканал АТР може припинити мовлення через нестачу коштів на оплату супутника. Про це повідомив заступник генерального директора АТР Айдер Муждабаєв. 24 лютого стартувала акція «Врятуй АТР», що закликає всіх небайдужих людей підтримати телеканал, який після 2 років анексії опинився далеко від Криму в скрутному фінансовому становищі. Підтримати перший кримськотатарський можна онлайн на сайті АТР. Оккупировав Крым, Россия запретила там все крымско-татарские СМИ. Сотрудники крымско-татарского телеканала АТР были вынуждены покинуть Крым. Сегодня АТР продолжает вещание из Киева и является единственным независимым источником информации о жизни крымских татар, которых Россия сделала народом-изгоем на своей родине. Делайте пожертвования в фонд освобождения Крыма. Это поможет крымско-татарским журналистам сообщать миру о преступлениях путинского режима и приблизит освобождение Крыма от российской оккупации. Міністерство інформаційної політики України зробило заяву щодо можливого припинення супутникового мовлення телеканалу АТР. Текст заяви розміщений на сайті відомства. Міністерство сьогодні направило листа в шведську компанію СЕС Астра АБ про надання відстрочки щодо сплати боргів. На найближчому засіданні уряду Мінінформполітики винесе на обговорення питання щодо сплати наявного боргу телеканалу АТР, зокрема за рахунок коштів, передбачених в державному бюджеті для вирішення проблем Криму. Заарештованих в справі Хізбут Тахрір утримують в жахливих умовах. Про це заявив адвокат Еміль Курбіддінов. Він повідомив, у їжі, яку їм дають, плавають таргани, постільна білизна, повна клопів і бліг. А через перевантаженість камер бракує ліжок. Вчора Верховний суд окупованого Криму залишив під вартою до 8 квітня Енвера Бекірова, Вадима Сірука, Мусліма Алієва і Емір Усейна Куку. В Верховном суде двое из задержанных, которым было применено мера пресечения содержания в следственном изоляторе, заявили о том, что действительно условия содержания в камерах нечеловеческие. Начиная от насекомых, это тараканы просто кишат, где они есть и так далее, заканчивая клопами и блохами. Также они отметили, что спать даже невозможно, потому что спят по очереди по несколько часов из-за перегруза. То есть вот такие заявления ими было сделано. Они это рассматривают как одно из методов давления на них, а также это действительно является нарушением по конвенции, это приравнивается, можно сказать, к пыткам, такие условия содержания. Есть камеры с более или менее условиями содержания, есть камеры. То есть я уверен, что можно было найти более, так скажем, подходящие условия для их содержания. У Євпаторії зіпсували кримсько-татарський прапор. Невідомі розрізали стяг, що висів над аптекою, власник якої кримський татарин. В поліції сказали, що прапор не державний, тому до відповідальності не притягнуть. Максимум – штраф за шкоду майна та виховна бесіда. Вночі в Криму підпалили ще 9 автівок. Одна згоріла в Євпаторії, 2 у Алуштинському регіоні в селі Велика Кутузовка, 5 в Партеніді і 1 в Масандрі. Там полум'я перекинулося на сусіднє кафе. Поліція вважає підпали спланованими. 28 лютого в Криму за ніч згоріло 12 авто. У Криму затягують справу проти брата засудженого євромайданівця Олександра Костенка. Євгенія Костенка звинувачують в образі суду. Вчора в слідчому комітеті Київського району Сімферополя, підконтрольного Росії, мала відбутися процедура ознайомлення з матеріалами справи по кримінальній справі. Але замість цього Євгенію знову висунули звинувачення. Він зауважив, що його завжди викликають тоді, коли проходить суд над Олександром Костенко. 8 месяцев занимаются, непонятно чем уже.
Первый раз вызвали, то есть когда была апелляция по делу, то есть начали это дело мутить. Второй раз, когда на кассация. Третий раз вызвали, когда по ФСБ рассматривали. То есть как-то так совпадает, что как только суды у брата, меня вытягивают, в Следственный комитет вытягивают. Я не знаю, чем можно заниматься 8 месяцев. Казалось бы, ну вот статья такая, то есть вот убийство там расследуют за 2 месяца, а тут никак не могут уже вынести этот приговор. Я не знаю, то его спускают, то его обратно скидывают приставам, то обратно в Следственный комитет. Ну, как-то непонятно все это. Ну, наверное, у них потому что просто они не могут это доказать вот настолько прямо, насколько они это хотят сделать. То есть так, чтобы прям был злой умысел, взял, вот показал. То есть все настолько обтекаемо, что можно смотреть как с одной стороны, так и с другой. То есть нету четкого вектора, ну, обвинительного такого. То есть даже, кстати, следователь сегодня сказал и говорит, мне ваше дело вообще, то есть, ну, говорит, у меня тут убийство произошло в субботу, а я, говорит, никогда не думала, что Следственный комитет будет заниматься таким делом. Руку Олександра Костенка й досі не почали лікувати. Його адвокат Дмитрій Сотніков вже вкотре відкрито заявляє, що в його підсудного всихається рука і він потребує якісної медичної допомоги. Адвокат надсилав запити до різних інстанцій та комітетів. Всі терміни процедури відповіді вичерпані. А офіційної відповіді наразі немає. У Александра усыхает рука. На последнем у нас судебном заседании в Президиуме Верховного суда Республики Крым он об этом говорил по видеоконференц-связи, демонстрировал свою руку, говорил, что ему не оказывается надлежащая медицинская помощь, что Саша якобы отказался от медицинской помощи. На самом деле Саша от медицинской помощи не отказывался, он говорит об антисанитарии, которая там идет в этом медицинском учреждении ФСИН. Но это не означает, что, допустим, он не согласен на медицинскую помощь в другом медицинском учреждении, или что он не согласен на медицинскую помощь, если там требования санитарии будут соблюдены. Вот. Ну, понятное дело, что человек тоже боится как бы за свое здоровье, чтобы оно не ухудшилось. Відкрита лекція, присвячена кримському спротиву, пройшла в Київському інституті міжнародних відносин. Про події 26 лютого на півострові студентам, майбутнім дипломатам розповіли Рифат Шубаров і Мустафа Джемілєв. Деталі в сюжеті. Это видео датируемое 26 февраля 2014 года. И даже несмотря на то, что все началось гораздо раньше, 26 февраля стало точкой отсчета новой страницы кримской истории. Розпочали лекцію з документального фільму «Крим-опір». И многих активистов национального движения лишают родины. Протесты продолжаются. Тревога нарастает. Так, нібито ми були свідками тих подій, але проходить час, все якось трошки з часом все забувається. І коли побачила цей фільм, просто згадала всі ці почуття, наскільки я і моя родина, ми переживали і щиро сподівалися, що окупації не станеться. Після перегляду фільму перед студентами виступив Мустафа Джемілєв. Я как-то недавно в Париже, у меня брали интервью, но я как-то говорю, у меня вообще один смысл жизни остался. Освободить освобожденный Крым. А он говорит, поэтому не торопитесь. Трудно это дело сейчас прогнозировать, через сколько месяцев или через сколько там лет будет освобожден Крым. Сказать точно никто, наверное, не сможет. Вот у меня приезжают постоянно крымские татары, говорят, ну скажи хоть какую-нибудь дату. Там же у нас крымские татары спрашивают, что сказал Мустафа Ага, через сколько лет? Я говорю, вот скажу вам через 3 года, а вдруг через полгода произойдет, как потом я буду выглядеть? У майбутніх дипломатів чимало питань до лідера кримських татар. Як вони оцінюють стратегічні рішення кримської нашої держави? Питання задавав щодо цієї стенограми РНБО. Что военным путем можно было бы остановить эту агрессию уже. Но есть такой принцип. Когда на твою страну нападают, не считают численность врагов, а выполняют свой долг. Я, например, считаю, что надо было немедленно начинать военные действия.
Цікавила студентів і теперішня ситуація з кримськими татарами на півострові. Практично забороняють не стільки меджліс, а скільки саму наявність кримськотатарського народу на півострові, корінного народу Криму. Меджліс – це не є просто 33 людини, які обираються делегатами Курултаю. Це дуже розгорнута система в Криму. Це тисячі і тисячі людей. Буквально через декілька днів вони не просто заборонюють діяльність, а оголосять її екстремістською. І таким чином тисячі людей будуть підпадати вже під звинувачення в екстремізму. Лекція тривала понад годину. Студенти запевняють, їм було цікаво. Прийшли не просто, щоб прогуляти заняття. Наталка Калінка, Едем Сейдалієв, Заман, АТР. Сьогодні пройшло засідання Шевченківського районного суду Києва щодо голови Кримського відділення громадянського корпусу «Азов» Станіслава Краснова. Його підозрюють у співпраці з російською розвідкою та незаконному зберіганні зброї і боєприпасів. Сам Краснов заявив про тортури в СБУ і те, що його арешт є результатом репресій проти добровольців і майданівців. Під стінами суду автобуси з нацгвардійцями і поліція. В приміщенні представники громадянського корпусу «Азов» і родичі Оксани Шелест. Під час засідання адвокат викликав швидку, аби вони оцінили стан підсудного. Медики наполягали на госпіталізації, однак суддя відмовила. Адвокати оголосили про відвід судді. Зараз перерва. Як будуть розвиватися події, дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Знов неспокійно в зоні проведення антитерористичної операції. Проросійські бандформування не припиняють атаки позицій українських військових. Під час обстрілів терористи застосовують заборонені мінськими домовленостями міномети. Російські терористи близько 18 відкрили вогонь з мінометів та обстріляли позиції наших бійців поблизу Гнутово. Опорні пункти в районі Красногорівки, Пісків, Троїцького, Водяного бойовики обстріляли з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Всього за добу російські терористичні війська 54 рази обстріляли позиції сил АТО, 35 таких обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку та 19 на Маріупольському. Неприцільний вогонь з міномету калібру 82 мм о 18:00 бойовики вели по Красногорівці, а о 19:00 зі 120-мм міномету по позиціям поблизу Невельського. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї терористи вели неприцільний вогонь по наших позиціях поблизу Новгородського, Троїцького, Новоселівки, Другої та Пісків. Опівночі інтенсивність обстрілів знизилась. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим. Залишайтеся з АТР. До побачення.